Розкажіть про ситуацію. Сьогодні знову писали, Херсон під обстрілами, у Херсоні вибухи. Станом на зараз, яка є інформація? Буквально декілька годин, в принципі, в місті чути вибухи, і були вибухи. На жаль, ситуація достатньо складна. Перш за все, якраз з обстановкою, пов'язаною з обстрілом самого міста. Херсон перейняв таку, ну, негативному контексті естафету від міста Миколаєва. Фронт перемістився на лівобережжя, окупанти окопали і зайняли позиції, і звідти вже ведуть обстріли самого міста і передмістя міста Херсону. Причому ведуть в основному по цивільній інфраструктурі і по житлу мирних мешканців. Ситуація тих, хто втік на лівий берег, кажуть, що вони активно там укріплюють свою оборону, намагаються будувати якісь захисні споруди. Очевидно, настрої панічні. Очевидно, розуміють, що ЗСУ вже скоро, так би мовити. Чи є інформація щодо того, що відбувається на лівому березі? Так, ще мабуть, за декілька тижнів до того, як почався основний відступ військ Російської Федерації з правобережжя Херсонщини, уже інженерні війська окупантів готували позиції на лівому березі. Вони мінували, дали там, укріпляли максимально для захисту лівий берег Дніпра. І в принципі зараз продовжили це робити, продовжили готувати позиції. Весь час з моменту відступу продовжували завозити нових мобілізованих, так сказати, гарматне м'ясо. З Росії сюди ближче до Дніпра і на лівобережжя Херсонщини. Оцей процес продовжився, як завжди, не без мародерства. Займають приватні оселі, займають заклади освіти, дитячі садочки, школи. І максимально, ну, намагаються укріпити свої позиції на березі. Погодні умови сьогодні, скажіть, наскільки теоретично дозволяють, до прикладу, форсувати Дніпро і строїти і будувати плани по підходу ЗСУ до лівого берега? Форсувати Дніпро зараз морозів немає. В принципі, з водою проблем немає. Є проблеми з пересування пересічною місцевістю. Достатньо складно, тому що і дощова погода, і в осінньо-зимовий час на Херсонщині достатньо складно з точки зору саме пересування польовими дорогами. І в принципі, це може ускладнити роботу наших військових. І з іншої сторони, це ускладнює перебування окупантів теж на лівобережжі і на позиціях, які вони займають безпосередньо від якихось помешкань. На мене є ще інформація, пишуть ЗМІ про те, що росіяни досі ховають украдені баржі в затоні навпроти Херсону. Є певні знімки, їх демонструють, да? Тобто, що там, ну, небагато, немало, а понад два десятки, пишуть, справних плавзасобів, які росіяни фактично накрали і заховали. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Так, ця інформація відповідає дійсності. Крали плавзасоби від приватних невеличких, які вивозили автомобільним транспортом, так і аж до кранів, які розмістили в гаванях на лівому березі, там, де дозволяла глибина дна їх розмістити. Це як був захід безпосередньо, скажімо так, вкрасти просто транспорт і в майбутньому якось його вже вивезти безпосередньо до Російської Федерації, чи то розпилявши на металобрухт, чи в якійсь, можливо, ілюзорній надії, що вдасться його водою переправити і якось з цього отримати зиски. Той водний транспорт, який вони не змогли вкрасти, вони просто його потопили. А загалом, скажіть, чи вже намагалися, очевидно, зрозуміти ситуацію про масштаби вкраденого, зокрема комунальної власності? Да? Наскільки нанесли от таких сьогодні збитків Херсону
і загалом Херсонщині окупанти. Ну, про що можна ще розказати? Що вкрали ще? Справа в тому, що ці збитки величезні, фактично сьогодні і особливо після деокупації самого міста Херсону, місто фактично не могло функціонувати як інфраструктурний об'єкт для проживання мешканців, тому що вся інфраструктура знищена, і це складна інфраструктура життєзабезпечення, як електроенергії, теплопостачання, і води, і достатньо дороговарне високовольтне обладнання, якщо ми говоримо про подачу електроенергії. Сьогодні в такому важкому критичному стані знаходиться система водопостачання і каналізації, яка повинна бути заповнена, функціонувати, тому що великі проблеми можуть бути від того, що вона не функціонує. Саме місто, розікрадена буквально кожна комунальна установа, кожен заклад, і це десятки мільйонів, і причому ще всі збитки до кінця невідомі, тому що багато об'єктів знаходяться як заміновані, так і важко просто навіть ці об'єми порахувати. Ну, зараз поговоримо ще про те, як проходить процес розмінування, яка безпекова ситуація у місті. Але от скажіть про світло. Була інформація про те, що навіть фотознімок показували з офісу президента, про те, що вже заживлено і мають світло херсонці. Як багато таких людей? Станом на зараз військова обласна адміністрація повідомляє про 25% відновлення електропостачання в місті. Перш за все, це критична інфраструктура життєзабезпечення, і також житлові помешкання. Вже в багатьох мікрорайонах з'являється електропостачання. Воно, звичайно, з певними перебоями, тому важко налагодити і вирівняти систему. Крім великих масштабних пошкоджень, є і невеликі, які знову ж таки з'являються як певні нові пошкодження після системних постійних обстрілів окупантів міста, які відбуваються регулярно десятками разів протягом дня. А теплопостачання, бо на вулиці вже холодно. Теплопостачання, воно напряму залежить від електропостачання, і робота з відновлення теж в цьому напрямку ведеться, але це не так швидко, тому що, ще раз повторюся, окупанти максимально намагалися нанести шкоду всій інфраструктурі, і навіть по тим об'єктам, які вже відновлено, повторно ведуться обстріли окупантами. А як функціонують об'єкти такі, як лікарні, медичні заклади, установи, можливо, для людей похилого віку? От наскільки вдається їх підживити до світла і до тепла? В першу чергу такі заклади, як заклади охорони здоров'я, вони функціонують за допомогою електрогенераторів, які потрібні для постійного підтримки напруги і в самій мережі, і в самому закладі, тому що це вкрай важливі заклади, і вони функціонують з подачею електроенергії від дизель-генераторів, і, звичайно, з відновленням електроенергії, як тільки така можливість. Пане Романе, чи на зв'язку? Да, бачу вас. Періодично зникає зв'язок, але ми вас бачимо і чуємо. Абсолютно людське таке питання. Скажіть, зараз у медичних установах, у лікарнях збільшилась кількість людей, які звертаються за допомогою з приводу своїх хвороб, можливо, якихось планових, позапланових, операційних втручань, які люди не могли собі дозволити, не могли дозволити піти до лікаря, тому що окупант був у місті. Збільшилась кількість таких людей. Я знаю, що у нас з них зв'язок з паном Романом. Давайте спробуємо його ще раз долучити до нашого етеру, тому що ще треба поговорити про безпекову ситуацію у місті. Була інформація про те, що було прийнято рішення посилити, зокрема, систему ППО у Херсоні, враховуючи ту непросту ситуацію і те, що там відбуваються обстріли. Пане Романе, є ви на зв'язку ще раз?
Розумію, що пропадає, але Пропадає, нічого не можу так, зробити. пропадає, але давайте, допоки ми вас бачимо і чуємо. Я питаю про те, чи збільшилась кількість людей, які зараз звертаються за медичною допомогою після того, як Херсон вдалося деокупувати. Друзі, можливо, давайте спробуємо телефоном набрати пана Романа. Пане Романе, чуєте? Ви мене почули? Чую вас. Та з приводу того, чи люди активніше зараз звертаються за медичною допомогою, от про які тенденції можна сказати? Ну, дивіться, перші тенденції, на жаль, які пов'язані з безпосередніми обстрілами, це перший момент, який ну, достатньо такий важливий і серйозний в цьому контексті, тому що багато зараз постраждалих, це десятки від безпосередньо обстрілів окупантів. Друге, звичайно, окупанти в самому намагалися створити певну гуманітарну кризу і перекласти цю відповідальність на Збройні сили України, і було заблоковане постачання лікарських засобів. Максимально намагались вони перемістити працівників закладів охорони здоров'я Побережжя і до Російської Федерації. І звичайно, це дало свій певний відбиток, тому що одне з основних питань, як було, так і залишається, це забезпечення лікарськими засобами, от особливо тих населених пунктів і передмістя, які знаходились максимально близько до фронту. От і звичайно, в час окупації і в час відступу окупантів багато медичних працівників змушені були евакуюватись як на підконтрольну територію. От когось окупанти примусово депортували до Російської Федерації, і з точки зору забезпечення медичної допомоги, це в місті, це теж несе свої певні складності. Скажіть про процес розмінування, як він відбувається, і була інформація про те, що враховуючи таку кількість обстрілів Херсону, буде посилено систему ППО, зокрема над цим містом. Пане Романе, буквально ще одне запитання відпускаю, бо розумію зв'язок. Системи ППО чи посилили сьогодні над Херсоном, закрили небо? І яка ситуація з розмінуванням? Немає зв'язку. Та ну та спасибі велике пану Роману за те, що він скільки зміг доєднатися до нашого етеру. Роман Головня, радник міського голови Херсону, був з нами на зв'язку.